Друзі, привіт, вітаю всіх глядачів. Це дискусійна студія «Кажи прямо в очі». І ви прекрасно знаєте, ви бачили попередні випуски, часом у нас тут бувають серйозні суперечки, мало не бійки. Ну, сьогодні такого точно не буде, тому що, ну, подивіться, який настрій святковий навколо. І сьогодні «Кажи прямо в очі» – це новорічно-різдвяний випуск, і ми просто хочемо поговорити про те, що було у 21-му, як буде у 22-му році, через призму, через фокус думок тих людей, які ми, власне, і запросили сьогодні на святковий випуск «Кажи прямо в очі». Зараз я із задоволенням вам цих людей відрекомендую. Просто поруч зі мною Тетяна Чубак, почесний консул Угорщини у Тернополі, яка частіше буває не в Будапешті, а в торгово-розважальному центрі Подоляни. Григорій Драпак, народний артист України, який зовсім не ображається, коли йому кажуть «Гриць». Ну, мови немає. Михайло Апостол, народний депутат України 7-го скликання, свідомо кажу, не кажу екс-депутат, тому що колишніх народних депутатів, як і колишніх міліціонерів, не буває. Олександр Вільчинський, прозаїк, письменник, журналіст, який, виявляється, починав творчий шлях на Одещині, і не випадково вас посадили з Григорієм напроти один одного. Друзі, ну от такий святковий випуск, я сказав вже про це. Знаєте, банально, але хочу вас запитати, які ваші враження про 21-й, що думаєте про 22-й? От, Григорій, про що люди, над чим люди сміялись у 21-му? Над ковідом. Над ковідом? Вже, ну, зрозумієте, в гуморі взагалі одні теми відходять взагалі. А другий народ, от тема гаїшників відійшла, уявляєте? От нема гаїшників, аж стидно. Ніхто тебе не пиняє просто так, і так, якщо зупинили, ну з цими взагалі не домовився. Вони селфі знімають. Патрульна поліція. Патрульна поліція. А от про ковід вже почали жартувати. Знаєте, казали, каже, дві колежанки, каже, одна до другої, каже, Ганю, я чула, ваша Марійка віддається. Ну, та, і за кого? Боже, такий зять, ну так, такий. З вакцинованої родини. Ну, я знаю, що Тетяна точно має, можливо, класні такі райдужні спогади про 21-й рік, тому що, ну, першою красунею України стала Тетяна. Ви знали про це? От я вам точно кажу. Я знаю, бо її чоловік, ми з її чоловіком з одного району. Так. Розумієте? З Борщівщини. З Борщівщини. Там, каже, чоловік багато сонця, багато дуже сонця дає, швидко, дуже позитивні люди. Дуже позитивні, дуже добре. Дуже посміхний. І він би яку-небудь жінку за невістку не брав. Тетяна, ну, я не помилився, що це приємний спогад про 21-й рік? Це дуже приємний спогад. По-перше, він був такий, знаєте, це такий був спонтанний, тому що мені, як представляти Тернопільщину, ще до того ніхто не представляв на цьому конкурсі. І мені запропонували за 3 тижні до конкурсу. Я кажу, ви розумієте, що я не готова. Ви відповідаєте всім стандартам. Ви благодійністю, соціальна активність у вас хороша. Я кажу, так, але я не готова. Ні, чоловік каже, треба представляти Тернопільщину. Це Україна Всесвіт 21, так? Так, так. А те, що я там переможу, тобто я їхала просто от познайомитися, поспілкуватися з жінками з інших областей, тому що там було близько 12 представництв, але те, що я переможу, я цього не очікувала. Для мене це був, ну, просто якийсь такий, ну, цікавий момент. Але тим мені цікаво, що ти не очікуєш деколи, як тобі запропонують щось, потрібно десь спробувати себе у чомусь, ну, іншому. Це точно приємний спогад, а от, ну, я вже перепрошую, але маю право сказати про те, що у вас, напевно, в цьому році були і такі, ну, якісь і не дуже приємні враження. Ну, от Арсен Аваков пішов у відставку, якого ви радником були, починаючи з 2015 року. Думаю, сумуєте? Ну, чому я маю сумувати? Я, ну, маю, я маю без посади, за що Богу дякувати десь і не сумувати, а радіти поки що на цього. Ну, для кожного минувший або рік цей, який вже відходить, звичайно, чимось запам'ятовується. Були якісь мрії. Я просто радий, що сьогодні у нас такий колектив. Колись був на одному заході, де ведучим був пан Григорій, і я отак думаю, вроді теоретично от знаємо, а поспілкуватися ніколи таке не було. Що, серйозно, тут вперше спілкуємо? Ну, не то, що, ну, привіт, привіт, ні, і так далі, але щоб так близько, навіть
50 грам не пили ми ще жодного, хоч могли. То вже одна моя мрія здійснилася, в принципі, Григорій, живий апостол, там спілкування, знаєте. А друга мрія 50 грам випити. Ні, а друга мрія ще така, я не знаю, коли вона здійсниться. В мене є, я хочу професійно навчитися співати в церковному хорі. Десь я підспівую, десь щось це таке. Напевно, в першу чергу це треба десь знайти той час. І, в принципі, дійсно, пора вже навчитися. Тому що це вже багаторічна мрія. Я думаю, це вдасться в цьому році. Поки що з часом це не вдається. Треба обов'язково спробувати. Буду ставити десь там планку, можливо, на наступний. Вас любий церковний хор візьмуть. Розумієте, котрий священик похвалиться, що в нього в хорі співають апостоли. Колись в той час, як я балотувався перший раз, а ви знаєте, хто тоді був губернатором від партії регіонів, його дружина була голова районної ради. Ви хоптяна маєте на увазі. І коли вже підбивали підсумки, чому хоптяни, чому, ну як так програти? Просто хтось там, якийсь невеличкий фермер, і програти, таки мати потужний апарат. А він каже, а там 70% йому допомогло прізвище апостол. Як можна було з цим боротися? Я, до речі, колись Михайло Володимирович приходив на іншу програму до мене в рамках там іншої роботи в іншій телекомпанії. Я його запитував, просто жити з прізвищем апостол чи важко? Ну, була така. Я вам, до речі, відкрию одну, можливо, ви не знаєте. Олександр Вільчинський. Саме в 21-му році, якщо я не помиляюсь, вийшла ваша, Олександр, книга «Інші двері». Така інтригуюча назва. Я тоді вас так запитаю, через які двері, чи до чого приведуть якісь символічні новорічні двері нас у 2002 році? 22-му році, перепрошую. Ну, знаєте, в кожного свої двері, і їх ще й багато, крім того. Але от рік, що минає, я собі так якось подумки вертаюся, він був дуже такий контрастний для мене, і двері змінювалися дуже швидко, і враження так само. І я думаю, що ну, так влаштовано, от людина, що більше пам'ятається те, що було недавно, а те, що було якби на початку року, менше згадуєш. Ну, але все одно, якісь втрати, які ми мали впродовж цього року, хоч зараз і передноворічний такий настрій, але про них теж згадуєш, бо ж і ковід, і не тільки ковід. Але ну, життя взагалі оптимістичне, перемагає позитив. І роман, який в мене вийшов цього року, він довго писався, але дуже швидко виходив, як ніколи швидко. Коли перша книжка в видавництві 4 роки пролежала, до речі, в Одесі, про яку ти згадував, то цей роман я писав 5 років, а вийшов за півтора місяця в Київському видавничому центрі «Академія». От, і ну, вже є і читачі, і відгуки. І я думаю, що ну, якийсь такий емоційний, позитивний заряд, він перейде з цього року і в наступний. Можливо, хтось не знає, а я вичитав. От, і впевнений, що і глядачі не всі знають, що Григорій Драпак, він Григорій Миронович, виявляється. Серйозно, я мушу бути. Ну, та кожна нормальна людина мала тата. Ну, і мій тато називався Мирон. Не Мирослав, не Мирочко, а Мирон. Ну, в селі навіть ще казали Мирон, а Мирон. Ну, та я і Миронович. Просто я... Мені часом десь на концерт ми вас будемо оголошувати Григорій Миронович. Та ні, ну так не може бути. Гриць Драпак, сценічне ім'я. Може бути Григорій Драпак. Нормально. Я в метриці записаний Григорій. Хоча мама моя, бабця, оці сусіди мене кликали Ігор, Ігорко. Цікаво, тому, а чому тому, це так? Чому? Мама хотіла, щоб я був Ігор. Ігорко, файна дитина, знаєш. А тато пішов до сільської ради, ну, метрику випив. І записав Григорій. Тому що його рідний брат, стрий Гриць, мав ім'я Григорій. Але це було записано в паперах. Аж коли я в школу пішов, виявили, що я не Ігорко, а Григорій. А коли виріс, то я вже став Григорій Миронович. Отакі парадокси. Ні, ну бо якщо Миронович, то тільки Григорій Миронович. Так. Якщо Гриць, то просто Гриць. То Гриць, і так, я так зрозумів. Я зараз хочу запитати одночасно і пана Михайла, і Тетяна вас. Тому що ви очолюєте благодійний фонд «Подоляни», благодійний фонд «Апостол».
чого люди найбільше потребували у 2021 році? Якої допомоги? Ну, якщо можна, мій фонд, де в даний час більше працює син, це вже 10 років. Хочу сказати, що в цьому році мільйонна людина, офіційно їх, напевно, більше мільйона, отримала допомогу. Допомоги різні, які є. Ми ж не вибираємо, що нам донори іноземні десь вдасться домовити. В принципі, це і одежа, і продукти харчування, і медикаменти. Хочу сказати, ми тільки в цьому році, ну я думаю, 20 лікарень забезпечили все, що могли, особливо цими дорогими ліжками багатофункціональними. Там воно надзвичайно там велика ціна від госпіталів і так далі. Забезпечували ці реанімаційні такі відділи. Мені приємно, коли я інколи заходжу, там дійсно ці. Разом з тим, я думаю, під 40 мільйонів, так, я вже замучився це рахувати і не хочу там рахувати медикаментів різноманітних. Ми роздавали, якщо знаєте, в першу чергу це коли не було. Різних анти навіть не буду називати, теж роздавали по лікарнях, не тільки по Тернопільщині більше. Зараз ми переключилися на друге, от сьогодні буквально передали, я знайшов, є два видавництва в Києві, знаєте, «Лебідь» і «Дніпро», і там у них є питання, де вони переїжджають в інше місце. І в остачі такі книги є, такі дешеві, як макулатура, унікальні. Я пішов і там за голову схватився, то я от повну машину загрузив, приїхав, привіз, сьогодні отримує там Трибовлянська громада, потім і більше. Да. Це теж на великі суми. Знаєте, це вже спосіб життя цим. Ну, є робота і є, в принципі, благодійність. Це вже інакше не можемо. Тому що, коли ти бачиш, не буду називати, вже не хочу, перед святковими днями, там, одному із районів приходить священник, ну, чи хтось будемо, і каже, допоможіть коляску дитині, вона там ДЦП, хвора, 10 років лежить і так далі, і 11 ще дітей є. І коли в тому селі є депутати місцеві, є соціальні працівники, інші, і ця дитина там гниє, бо там ще сім'я така. І коли ми завозимо, син загрузив повністю буса і все це дав, починаючи від комп'ютера і так далі, вони просто були в шоці. Але ця черствість, ця сухість тих людей, які це бачать, і ніхто не звернувся, ну, в принципі, роки. Ну, це є рік, знаєте, який відходить, теж несе цей негатив разом із тими різними. Ви згадали про негатив. Мені здається, ті люди, які займаються благодійністю, очолюють фонди, працюють у цих фондах, вони ще й шишки собі набивають. Не завжди люди це сприймають, знаєте, нібито дякую за допомогу, але бувають і інші. Або кажуть, що ви не допомогли, ви не всім допомогли. Спочатку, коли центрів не було, от приїжджали, хто хоче, волонтер. І він там, ми його загрузили, він перебрав саме найкраще, так. А гірше людям роздає. І чутка пішла, та так, апостол, він собі краще все взяв, виніс на базар, а нам дав такого, що вже нікому не дав. Ну, таке було. Ми це теж читали. І це так. Було. Апостол так, собі взяв так, найкраще ліжко. Саме так. Це, ну, абсолютно. Ну, я знаю, ви і дітками займаєтесь. Ми і дітками займаємося, ми більше громадськими організаціями, тому що кожні от люди, які потребуються, вони об'єднуються в громадські організації. Є така організація, як «Майбутні сиріт», ми організовуємо її на різні свята, тому що насправді діти потребують емоції, навчання, освітні дуже багато програм проводимо разом з студентами, з молодіжною організацією «Айсек». Так само допомагаємо лікарням, тому що лікарні наші не забезпечені так, як потрібно всім необхідним. Це і обладнання, і банально навіть холодильник, щоб зберігати ліки, чи там кондиціонер для того, щоб проводити операції, щоб лікарю було комфортно, тому що від того, як лікарю буде, так і він зробить ту чи іншу маніпуляцію. Теж функціональні ліжка. Мені приємно, що цього року в рамках програми від посольства Угорщини в Україні і від благодійного фонду в Угорщині на Тернопільщині, взагалі в Україну передали 50 нових ШВЛів, і Тернопільщина отримала 5 нових ШВЛів. Тому я дуже вдячна і посольству за те, що вони побачили, що Тернополю теж потрібні отакі апарати, які передалися і в наш тубдиспансер, бувший зараз обласна лікарня ковідних хворих, і інші лікарні по регіонах. І, звичайно, дуже любимо допомагати меценатством, займатися, талановиту молодь підтримувати. І так само митців, книговидавцям, так само тим людям, які пишуть книги. Це дуже приємно, тому що ми робимо це так само, ми ніби думаємо, допомагаємо видати книжку. Але це вклад в освіту, тому що пізніше люди прочитають цю книжку, пізніше вони зможуть вивчити і пізнати історію чи більш цікаві речі, і ми зможемо тоді, освіта це теж потребує на сьогодні. А от, Олександр, будь ласка. І художникам любимо
допомагати. Так. Якраз, Саша, коли наступний роман буде завершено? Дописано. Йдеться тепер швидше. Дописано. Тепер треба, я треба вам даю, допомагати. Підтримайте Сашу Вільчинського. Я його знаю вже 148 років. Я він пише бомбезні люблю такі проєкти підтримувати. Ну, давайте, може, ми 1000 Зеленського використаємо на книжки Вільчинського. І я хотіла ще підняти одну тему, тому що до нас звернулися, друга міська лікарня потребує апарат, от мікроскоп для інсультних хворих, щоб рятувати. Тобто ми відкриваємо якісь центри, які потім допомагають реабілітувати, але можливо не допустити до того, щоб ця людина стала інвалідом чи стала людиною з інвалідністю. Тому, от якщо можливо, і це він коштує від 120 тисяч євро і до 200 тисяч євро. Якщо кожен по євро в місті Тернополі дасть на цей апарат, то я думаю, що ми можемо рятувати 4,5 тисячі людей, які хворіють на цю хворобу, і швидко повернути їх до життєдіяльності. Я за. Цікаві я проекти за, є, бо, насправді. Ну, я фінансово, ну, ви розумієте, в нас при наших заробітках, але... От... Ні, так ви продовжіть цю фразу. Я фінансово при наших заробітках все добре. Так, я розумію. Але Сергій, я з благодійні концерти ми працюємо дуже багато. От збираємо. Тільки організуйте. Я зберу колегів, артистів без проблем. І, до речі, артисти на це все дуже гарно відкликаються. Робимо щось добре, люди дивляться концерт, збираємо якусь копієчку, але адресно та копійка має бути от туди, от для того. Обов'язково. Це дуже добре. Розумієте? Деколи людина хоче зробити добру справу, але вона не знає як. Якщо зробити такий якийсь захід, тоді ми можемо об'єднати більше людей. А зараз сила от цієї епохи, що сила в єдності. Єдності і в таких цікавих проєктах, де ми можемо більше добре справи. Ну, не дуже нас єднаються. Я дивлюся на цих наших всіх політиків. Це я тобі... Я, знаю, навіть на сцені кажу, що в 2021 році нічого, в принципі, в світі не змінилося. От, італійці, як їли спагетті, так і їдять. Китайці, як їли рис, так і їдять. Французи, як їли жаб, так як і їдять. А українці... І як їли один другого. Знаєте, треба змінюватися. Знаєте, підтвердження. В Києві проживає, по різних даних, там від 50 до 70 тисяч виходців із Тернопільщини. Із них велика кількість є дуже серйозних людей, які досягнули, починаючи і на таких, як чиновники, і науковці, і академіки, професори і так далі. Дуже поважні люди є. Ну, я десь 2 роки тому взявся це об'єднувати. Я хочу сказати, коли збирав... Тернопільське земляство. Тернопільське земляство в Києві, до якого я там маю відношення і так далі, як керівництво. І коли ти збираєш... Після того, що якась урочиста і концерти, ще якось прийдуть. Ну, коли треба якусь акцію, це так складно зібрати, є унікальні. Це просто, да, є той кулак, думаю, 300-400 людей, і до 50 тисяч це надзвичайно складно. Якщо, уявляють собі, вдалося, ну, я не зупиняюся над цим, звичайно, ми продовжимо просто цей рік ковід, війна. Так. Інші речі, трошки воно так призупинив ці справи, але є головне, що нам вдалося зберегти цих таких... Але ніколи не можна опускати руки, постійно. Не опускати, ну, руки, звичайно, не треба опускати. Так, і ми дійсно будемо це продовжувати, тому що організувати хоча б 10-20 тисяч, то це дійсно для чого? Ви знаєте, я продовжу, є прекрасний лікар, він головний лікар інституту. Серця, не серця, Стриженка. Коротше, він сказав такі слова. Ну, в столиці, в Києві. Так, в Києві. Корнацький Василь Михайлович. Унікальний лікар, унікальний такий вже старший, дуже-дуже поважний. Він сказав такі слова, що ми ці тернопільські на одному нашому зібранні повинні дякувати і дякувати постійно, що ми в Києві не тільки то, що ми самі найкращі чи ми найрозумніші, що ця тернопільська земля дала в певний час нам шанс десь по якихось тих моментах піти. І він каже, в Тернополі набагато кращих ще, але вони щось шансу цього не отримали. І через це люди
як би не було, хворіють артисти, діти, всякі. Нам дуже там вдається десь допомогти. Виникла якась проблема. Звичайно, ми там є група, розкинули, допомогли, вирішили питання. Хотілося б більше, але по максимуму, хто звертається, нам вдається це робити. Ви мені дозволите трошки з Олександром поспілкуватися, тому що я ніяк не можу до нього потрапити. Мені самому цікаво слухати проблеми. Олександр, знаєте, я от, чесно кажучи, не можу логіки зрозуміти. Оця тисяча на придбання книг. Книговидання в складній ситуації, але ж коли карантини, люди, можливо, більше читають і більше купують книжок. Де тут якась прагматично-творча логіка? Я от вас запитаю, кого ж інакше? На жаль, люди якось перестають читати. Може, взагалі просто... Але це не тільки українська проблема, це загальносвітова. І ж тисячу гривень не вирішиш. Звичайно. Але для деяких видавців, бо ж ті кошти йдуть не письменникам, а видавцям, самі розумієте. Письменник лише пише, а продає через мережу видавець. Вони, може, декому стануть і в пригоді. Є вже певні підрахунки, що з кожного по тисячі, а комусь, може, і мільйони, яких десь не вистачає. Я думаю, що це в будь-якому випадку позитивна тенденція, її треба підтримати краще на книжку, ніж на пляшку. Хоча можна і на пляшку, і на книжку. І ви знаєте, 8 мільярдів – це такого ніколи соціальна сфера, це кого не отримати. Якщо навіть половину, тому що наші молоді унікальні. Молодь, вона пристосовується, вона вже ті гроші переведе і на пляшку, і на все це. Але велика частина, я і виставляю, в книгарнях буваю, дуже часто слідкую за новинками. Ви знаєте, багато людей вже дійсно тим приходять, зупинилася перечислення чомусь грошей, напевно, кінець року там трошки ось цих ковідних. Але я думаю, це допомога буде. І дивіться, навіть і театри, і книговидання, і тих спадлаїв. Нехай це буде. Не добудують дороги, там 50 гектарів, 50 кілометрів. На наступний рік побудують. Це буде стимул. Як пенсіонер. Я пенсіонер. Я теж. Я не хотів розкривати цього секрета, але ви самі сказали. Зауважте, ти сказав. Це так. Ти сказав. Ти сказав. Так. Я все збиваюсь на ви. Розумієш? Добре, та тися. Вже жартує, каже, що приходить чоловік і п'яний. Каже, де ти, за що ти напився? Каже, за ту тисячу від Зеленського. Каже, як? Купив книжок, здав на макулатуру. Розумієте, якби якось це адресно щось повинно бути. От пенсіонерам, так як мені, вже можна буде ліки купувати. Мені тих ліків ще, господи, не конче треба, не конче потрібно, розумієте? Підете в кіно? Піду в кіно. Подоляни. Можна в Подоляни, можна не в Подоляни. Ви ж розумієте, чому Тетяна каже, підіть в кіно. Ви знаєте, дуже багато є цікавого українського кіно, а його теж треба підтримати. Як його підтримати? Звичайно, піти в кіно. Як книговидавця і автора? Купити книгу. Як підтримати автора картини? Купити картину. Тому що для них це велике натхнення. І людям, особливо в карантин, коли вони не можуть на ярмарки їздити, не можуть виставки виставити. За що вони повинні жити? Добре. Це ми беремо сугубо про Тернопіль. Що має жінка з села Борщівського району, села Констанція, де я народився, чи де жили батьки мої, село Цигани Борщівського району? Куди вона піде в кіно? Де вона має купити ту книжку? В неї нема айфона. Нема. І дії. Дії немає. Дії нема. Що тим людям робити? Вони просто викреслені з життя. Просто викреслені, розумієте? Не знаю, старенька це жіночка. Підтримка тих, хто продає айфони. Особливо розумієте, там дешеві контрабанда, я думаю. Бабця так, що це має було, купити айфон. Увести дію і їй прийдетись. Значить, ви ж там сидите, ви отримуєте великі гроші, великі зарплати. Продумайте, не може. В місті ще півбіди. Сусіди прийшли, помогли, пощолкали, свайбали, як тепер кажуть. Добре.
А що тим людям робити по селах? Я думаю, повинно бути адресна, і напевно це розумію. Адресно, ви зібрати тих, і дайте ті бабці ту тисячу, розумію, ну дайте для неї це буде великий. Вона це відчує. Так, як субсидія вопіє. Ну, знаєте, тут, я думаю, мають рацію ті, які кажуть, що тут, можливо, більше політичного піару, аніж якоїсь так конкретної користі. Ну, я не знаю. Олександр, я хочу зразу вас запитати у зв'язку зі спогадом. Давай я на ти все-таки перехожу. Ти ж, Олександр, у свій час очолював газету «Тернопіль вечірній». Той «Тернопіль вечірній» в такому загальному розумінні і «Тернопіль нинішній» сильно помінявся взагалі Тернопіль, як ти думаєш? Ні, ну Тернопіль буває вечірнім щодня. Тернопіль буває вечірнім щодня. Я якби так по-філософськи до цього не ставлюся. Ну, був свій час, була цікава газета, міська газета, мені здається, одна з найкращих взагалі. Я пригадую ці черги, ви пам'ятаєте? Ви згадайте ці черги. В Україні, до речі, певний час. Це тоді мені було 27, коли я став головним редактором, це ще 91-й рік. От. І газета росла, розвивалася, свій такий, мені здається, слід в історії Тернополя вона залишила. Мала свого читача. І всі 90-ті, десь 90-ті пройшли на під знаком, ну майже всі 90-ті під знаком, і ще початок нульових Тернополя вечірнього для мене. А пізніше я ще дисертацію написав і захистив, де Тернопіль вечірній, як і ровесник, як і Західна Україна, вільне життя. Той період, коли трансформація відбувалася преси, дослідив і знову пережив те саме. Тобто, правда, коли в бібліотеці гортав ці сторінки, купа була пилюки, але кайф від того, що ти публікації дивишся і згадуєш там 92-й, 3-й, 4-й, і за кожною стояла якась ситуація, якісь люди. Грин свідок, він приходив тоді до нас в редакцію коли часто. В електронному часто. Це не на Барвінських. На Барвінських я приходив, кажу, до них. Вони всі це такі, ну там не було таких приміщень, як зараз, знаєте. Це як кожна жива редакція. Розумію. Хитався паркет, я пам'ятаю. Так, там було. Але це рідко. Було, рідко. Розумію, такі якісь була, а дуже така атмосфера, вони отут правлять. Мені дуже подобалося, як вони, от хтось там написав і починають правити червоним олівцем, правда? От, ну, хтось червоним, хтось синім. Ну, який в основному я знаю Богдан Мельничук завжди. От він ти десь сюди, туди, от червоним олівцем. В мене не працював в редакції Ярослав Гаврилович Гулько, взагалі ветеран нашої журналістики. Він з того року ще мій тато. І він писав дуже класно, але він не міг писати коротко. Ярославу Гавриловичу було легше написати матеріал на 300 рядків, ніж на 30. І він мені казав, Олександре, ну я написав, а ви скоротіть, будь ласка. Але я отримав задоволення від цих скорочень. І він мені щоразу дякував. Каже, от самому себе коротити важко, ну але чуже не шкода. І це виходили такі, мені здається, шедеври навіть інколи. Не побоюсь цього слова, наша така співпраця. Ну, інші були журналісти, багатьох уже нема, правда. Ну, у Гулька був такий знаменитий портфель. Не так. Як в Жванецькому. Портфель, так, знаменитий. Ну, і така боксерська постава. Він в молодості трохи боксував, і, мабуть, це дало йому здоров'я і до сьогодні. І знаєте, мені так, щось мене так кортить, мені так на слензі підриває запитати вас, ну, перейти трошки до, можливо, якоїсь політики. Як ви думаєте, те, що обіцяли нам активно перед виборами і президентськими, і парламентськими, завершилась для українців, для вас особисто епоха бідності? Як ви думаєте? Якщо, та, будь ласка. Якщо можна, ну... Обіцяти, кажуть, є така приказка, що це не означає одружуватися. Знаєте. Це всі обіцяють, і це обіцяють у всіх країнах. І тут, як правило, жодні обіцянки ще не були виконані ніким, і тут тим більше. Адже рік надзвичайно складний, крім того, що пандемія, війна, загострення, ціни, економіка, все нікуди не ділося і переходить дуже успішно в наступний рік. І ми нікого не треба переконувати, ми розуміємо, що жити буде набагато важче, і обіцянками, в принципі, тут вже не обійтися, тут потрібно якісь професіонали, якісь радикальні зміни, якісь, значить, я не навантажувати
ФОПів, підприємців більшими податками, щоб покрити якісь там дири в бюджеті, а навпаки дати їм можливість втриматися в ці важкі часи. Ну, це за рахунок... Михайло Володимирович, відчувається минуле в парламенті, розумієте, він такий досвідчений, він так дипломатично так відповідає. Я слухаю вас і думаю, так ви за нинішню владу, чи ви десь трошки в опозиції до нинішньої влади? Я так, от не можу зрозуміти. Так ви дипломатично відповідаєте. Оскільки я не політик, Як це ви не політик? Ми сьогодні говоримо як чисто, я як член суспільства, як українець, я говорю, як для мене популяр... ці проблеми, всі, які є в цьому суспільстві, вони є, звичайно, в мене, в моєї сім'ї, в моєї матері і так далі. Це всіх одинаково. Чому я маю хвалити, коли на ділі такого немає? Для чого я маю хвалити? Інше питання. Ці роки, коли ми в принципі, вже... майже одного віку, вони просто не біжать, а летять. Отак, ти повернувся. Ні, це ми з вами одного віку приблизно, Тетяна, ні. Ні, ми Тетяна. Я не дивився на Тетяну. Ми з вами приблизно я на Тетяну віку. Не дивився, я показав у другому. На Григорія показав, я хочу, я розумію. Ні, може, ви такого віку, а ми з Тетяною. Так, ми такого, нас тут посадили. Я вибачаюся до того. Просто летять, і кожен практично рік цей безцінний дар же Божий. Та що рік, та місяць, та день. Значить, ти лягаєш вечором спати, ти дякуєш Господи, що я прожив цей день. А рано ноги поставив на підлогу, пробудився. Дякую Господи, що переночував. Я просто... І ми цим живемо, тому що це дар Божий безцінний, коли вже, знаєш, в тебе такий вік, ну, м'яко як каже, осінь. Так? Нормальний осінь. Вік. Я рання осінь, така вже наступила. Дуже хочеться вірити, що молодь, сама активна молодь, освічена, досвідчена молодь, не буде виїжджати по 500 тисяч десь там з прекрасною освітою і буде працювати на різних роботах, наймитами і так далі, прибиральницями. Вони мають створювати економіку тут, у нас, в країні, тому що, до цього... Я не віру, що це колись... Тому що так, Я не віру, що це колись получиться, що я хочу сказати. От уявімо собі, ми створимо всі умови, дамо пільгові кредити і так далі, і повернулися із Європи 3-4 мільйони там наших. Приїдуть. Так, звичайно, приїдуть. Я думаю, ця Європа розсиплеться моментально, тому що вони вже там впливають на дійсно і на економіку, і на роботу, і ще так. Це була така країна, як Польща, наприклад. Навіть ту сферу, що я займаюся, я там, ще крім цього, я голова поліцейської комісії, в принципі, майже 3 тисячі людей в цьому році. А ви в комісії залишились? Я голова поліцейської комісії. Залишились. І прийшлось провести співбесіду, знаєте, і якщо ці перли, які вони відповідають, вже десь там користуються пан Григорій, там, то ви уявляєте собі, є питання працювати і над освітою, є питання база настільки хоче бути кращою. І як би не було, все одно хтось приходить на цю роботу. А це правоохоронні органи будуть працювати. Через років 5 вони будуть вирішувати людські долі. Як це буде і що нас чекає, тут теж немає чим тішитися. Як хочу сказати, це складно. Має бути професіонал. Тетяна, ну а все-таки от після цієї перемоги на всеукраїнському конкурсі, як він правильно називався, «Україна Всесвіт», так? 2021. Їдете на міжнародний етап? Мене запросили. Ну, хочете, щоб представниця України і Тернопільщини була? Звичайно. Там. Мене запросили організатори конкурсу «Місіс Всесвіт». Це воно щороку проходить в Америці, в різних країнах. Але, на жаль, я подалася на візу в Америку і мені не відкрили. Через те, що зараз в зв'язку з ковідом така ситуація, що вони не можуть швидко призначити інтерв'ю і відкриття віз. Тому перенесли, так як мене учасницю, на наступний рік. Сподіваюся, наступного року зможу представити Україну. Ну, я так розумію, так трапилось не тільки з Україною, з там українською представницею. Багато делегатів з різних країн не приїхали через ковід, комусь не відкрили візу. Тобто майже половину делегаток не будуть брати участь у цьому конкурсі цього року. Ну, на жаль, такі обставини складаються. А український конкурс вже 22-го року буде відбуватись такий? Буде Україна відбуватися і дуже гарно буде відбуватися, тому що буде на сцені Дубай Експо 20.
2020. Тобто ми знаємо, що там різні країни презентують себе, і в рамках презентації України буде проводитися конкурс «Місіс Україна». Чому саме в рамках презентації України? Тому що завжди кажуть, що українки дуже красиві, але ще потрібно довести все світу, що ми є і успішні, і розумні, і нам є що розповісти про якісь проекти, що ми є активні. Ми тут чоловіки підтримуємо, що українки гарні, розумні, освічені. Тому на сцені Експо 2020 в Дубаї буде 10 учасниць з України і 15 учасниць українок, але з діаспори, тобто з різних країн. Тому що в нас ще велика, ми не забуваємо, що українці є далеко за кордоном, і вони теж є українцями. Тобто вони в діаспорі, вони є активні учасники різних форумів, вони різні проєкти роблять, і це наше лице за кордоном. А ви, до речі, знаєте, що Олександр Вільчинський в 16-му році, мені здається, ну поправиш, Олександр, якщо я помиляюсь, пішов добровольцем на фронт і воював в першій окремій штурмовій роті, якщо я не помиляюсь, звичайним рядовим бійцем. Так. От щоб ви знали просто. Ну, вже 5 років. Якраз в цей от час я був там, 5 років тому, і мені дуже от, і приємно, і так якби було бачити нашого командира, мого командира, власне, Да Вінчі легендарного Дмитра Коцюбайла, коли йому вручали Героя України, це заслужено цілком. Ну, це справді от хлопець, який пішов з Майдану, який на танку керував, вогнем танку, був поранений, в нього тут пластина стоїть. І коли я тільки туди приїхав, молоді хлопці, от 18-20 років кажуть, от в Да Вінчі вже 2 поранення. А в мене ж жодного. Тобто, от, розумієте? Я кажу, та що ти говориш таке? От настільки це було мотивовано. І я коли звідти приїхав, я от вже це казав не раз, я приїхав більшим оптимістом, ніж їхав туди. Чому? Тому що я побачив справжніх героїв. Я подихав з ними одним повітрям, посидів в одних окопах, поспілкувався, виконував всі ті самі функції, що й рядовий. Зрештою, там у нас і полковники були рядовими. От, це було під Авдіївкою, потім написав повість. Та я знаю, була написана книга. Там, так. Ну, перед тим, що нарис на обозрівателі, перша штурмова, в лютому вийшов, коли я вернувся звідти. От це, ну, як вам сказати, це було рішення не спонтанне моє. Я навіть здоров'я своє свідомо поправляв, щоб туди поїхати. Ну, я їхав добровольцем за свій кошт, за свій рахунок. Єдине, що мені створили якби умови, що можна туди потрапити, бо це не так і просто, ще в моєму віці, мені тоді було 53, я був найстаршим в нашій роті. От, мій командир старий, мав 47, але він, ну, вважався справді старим. Просто користуючись... А, та, будь ласка, користуючись... У нас дискусійна студія, ви знаєте, без проблем. Ви мені подали ідею, можливо, і буду просити вас підключити до такої теми. 48, я коли вже думав, спартанців, це перші, які пішли, це Тернопіль, батальйон Тернопіль, який мені там мав честь його організувати, одіти, взути, озброїти, і все це там і відвести, купити машину. Це дійсно, це дійсно, бо деякі люди думають, що війна закінчилася. Це дійсно перші, і вони помиляються. Перші люди, коли я скажу, як це було, війна почалася. Чомусь так сталося, що в кабінеті міністра я, Турчинов, я там сидів вже збоку, Яценюк і ще там. Що робити? Що робити? Як? От війна. Ну ви нардепом тоді не були? Я вже не був. Чи ще не були? В 14-му? Ні, в 14-му я був нардепом. Я був нардепом. Що робити? І давайте, каже, ми частину організовуємо, людей зараз будемо з Майдану відправляти, ті сотні, когось зберемо, будемо старатися вдіти. І я ідею я подав. Давайте я їду перший в Тернопіль, організуємо такі батальйони. Це так здавалося, я об'їхав всю область, крім сказати, а що твої діти не йдуть, а що твоя родина, а ти на війну. І дійсно, перші були і племінники, і все але, це. Бачите, українці кажуть, не вміють об'єднуватися. І вся ця родина. Хочу, але інше хочу сказати. Приклади. Мені прийшлось продати одну фірму, щоб це все вдіти. Це дуже дорого. Слово волонтер я не знаю, бо це треба було, коли ми в квітні на початку поїхали три нардепи. Я не знав, що цими волонтерами вже стали. Закупили бронежилети. Виявилося, що наш спецназ, із них ніхто не бачив ще, що таке бронежилет. Вони не знали, що таке тепловізор. І вночі, уявіть собі, з тої сторони 100 метрів ворог,
І коли я запитав, а як ви ж слідкуєте? Ми ракети пускаємо, говорить. До цього це було жах. І, в принципі, я вважаю, напевно, теж або 48 спартанців, або апостолів, або що хочете. Тому що після такі люди, дійсно, які вже, ну, в принципі, могли не їхати. Але щоб не їхали, напевно, їхні діти, їхні не молодші. Могли не їхати. І дійсно, взірець, я думаю, тому що 14, 15, 16 рік це було складно ще. Це мені в зв'язку з цим дуже цікаво почути вашу позицію, вашу точку зору. Я думаю, глядачам буде цікаво. Розумієте, я себе особисто, це моє суб'єктивне, але я себе постійно ловлю на думці. 7 років вже та частина Донбасу від нас під окупацією відрізана. Там вже виросло нове покоління. Ті діти, які народились в 14-му вже там за тих так званих керівників окупантів, вони вже до школи пішли. Розумієте? І я собі часом думаю, чи ми взагалі, навіть якщо буде така можливість, що вони знов повернуться до України, чи вони нам рідні, чи вони нам потрібні. Це не популярна тема, але мені здається, думати про це треба. Ну, молоді... Чи вони самі хочуть бути українцями? От в чому проблема. Молоді, адже як би не було, вже всі ці роки, в принципі, вони поступають в любі навчальні заклади без ЗНО, забезпечується... Купа пільгових моментів. Да, купа пільгових забезпечує їх житлом, і вони, в принципі, залишаються в Києві. Україна доходить до того, що там лишаться безробітні, лишаться пенсіонери, які будуть, і, в принципі, з часом... Та я хочу сказати, дуже велика кількість правоохоронних органів йде. Це Луганська, Донецька область, які там працювали, вже не ті старші, які працювали, а це молодь, яка закінчила тут навчальний заклад, поки що немає. Вона хоче стати державним службовцем. На щастя, це є. І це, певно, один із тих шляхів, де кращі, наші кращі їдуть в Польщу та в інші європейські країни. Кращі звідти, які варять в голові і мають якусь освіту, переходяться, на щастя є, вони дійсно надіємося, що Україну так. Зробити такою розвинутою, щоб вони самі захотіли до нас. Це найкращий шлях, мені здається. І Крим, я вам скажу, і Східна Україна. Я думав, Сергій, от над цим, як, ну воно мене постійно було. Почалася війна, дитині було там 10 років, 7 років, 17 років він вже бере, він може стріляти. Розумієте? А візьміть Радянський Союз, який був довгий. Ми всі вихідці імперія величезна. Імперія. Ми вихідці з Радянського Союзу. Десь ми це все, проходили. Свідомо, хто зміг. Ну, ми, крім Тетяни, я так розумію. Крім піонером. Я хочу комплімент сказати. Десь наша свідомість перейшла. Ну, ми ж були комсомол, партія. Сказала, надо, комсомол ответил есть. Розумієте? Так що це все багато залежить знову від людини. Від людей, якщо людина хоче пізнати щось краще жити. Не сидіти отам, ковбаса, як то була радянська. О, блатка ковбаса. І що? І ми стояли за маслом з 4-ї години. Ковбаса була молодою, не хворіла. Зранку, 5-й годині, хто пам'ятає. Молодість – це завжди приємні спогади. Так, не можна це відкидати. Але от свідомим бути, ці всі засоби масової інформації тим займатися, впливати на них, щось зробити. І ще таке, я працюю з одною дуже великою аграрною фірмою з Києва. Я їм проводжу презентації. От ми тут робимо Тернопільська, Львівська, Франківська. Збираються фермери, господари. Вони сідають, п'ють по чарці, вони говорять, рішають якісь проблеми. Ми приїхали, господи, прости, я не нагнітаю якусь ворожнечу, приїхали Чернігівська, Сумська область. Фермери, багаті машини, приїхали. 25 хвилин за столом, вже нема з ким балакати. Газ ураган. І я кажу до цього власника цієї фірми київської, кажу, Сергій, це ж не приїхали бідні люди, щоб, вибачте, на шару попити. А він каже, так у них менталітет такий. У вас радянська армія, радянська влада прийшла у 39-му році. А в них вже давно. І в них розуміння, що ти сів за стіл,
ти маєш напитися. Просто тупо впитися. От я для себе такий зробив висновок, розумієте? І це все потрібно десь ламати, міняти. Вони не розуміють того, ну, знову у нас релігія, ще багато церква. Пий та не впивайся. Хоч в нас також і впивають, ну всі не гріш. Розумієте, родинниці, там такого нема. Тетяна, якби от гіпотетично уявляємо собі ситуацію, приїхала якась, ну знову ж таки, так фантастично гіпотетично, приїхала якась делегація звідти, з ОРДЛО, так вони називаються? Куди і приїхали? Вам запропонували, ну припустимо, і вам запропонували, ну проведіть якусь екскурсію в Подолянах, покажіть щось краще. Як ми живемо? Що б ви їм показали в Подолянах? Цікаво. Наприклад. Щоб вони переконали, що краще жити в Україні, а не там. У нас було багато таких акцій, коли ми спільно з обласною державною адміністрацією, з обласною радою. Знаєте, коли діти на канікули приїжджали, зі Сходу їхали на різдвяні канікули до нас, наші діти їхали туди. То, направду, коли приїжджали діти зі Сходу, вони були спочатку здивовані. Вони не розуміли, що так можна святкувати. Точно. Але вони були в сім'ях, тобто вони дивилися на ці всі традиції. Це була дуже гарна, до речі мої, акція. Мої діти забрали хлопчика. Так. Пізніше вони йшли в Подолянах, спільно розважалися. І мені було приємно, коли ми в кінці виходили, ми їм обід організовували і якісь розваги. І коли ми говорили «Христос народився», з залу відповідали. Вони оце найкраща, можна так сказати. Мої що... діти також хлопчика тоді так. взяли. Знає, ну нормально, хлопчик. І він не говорить. Ну як глухонімий. Ми б їм показали. І ми там сюди, і так, і пацієнт мій Тарас, йому там ще ігри. А він такий за. Просто їм сказав, там смотри. Потім ті батьки його дзвонили. Хвилювалися. І так, як ви? Я кажу, нормально, ми от, знаєте, бавимо, да-да. Ну, понімаєте, ми от тут, а ви там. Бандерівці. А я кажу до нього, скільки тобі років? А він мого десь віку на той час. Я кажу, ми ж однолітки, в тебе є діти і в мене є. Ти хочеш, щоб твоя дитина була весела, щаслива? Кота. І я хочу. А то, щоб нам ціпляють ярлики, що ви западенці, ви то, яка це все єрунда. І після, після того всього дитина поговорила з тим батьком, дитина ожила, почала говорити по-русски, російською, трошки українською. Розумієш, ми його в село повели. О. Як правильно ти каже Тетяна, оце найкращий важіль, найкраща пропаганда, я не знаю, агітація так. за те, щоб жити в Україні, а не десь там, знаєте, на окупованій території. Олександр, і так як до Тетяни, якась така, знаєш, теоретично-гіпотетична ситуація, якби запропонували, оце зараз напиши кілька речень, і вони прочитають тим людям, які там живуть, що би ти написав? Ти бачиш, що така ситуація, що це відбулося насправді, це відбувається. До нас приїжджають студенти з Луганського університету, які тепер в Старобільську. І так випало, що я їх зустрічаю. Бо ну, це поїзд пізно приходить, і дуже цікаво спостерігати за їхньою першою реакцією, як вони от їдуть Тернополем. Я їх ще везу довшою дорогою по Крушельницькій біля пам'ятника Степанові Бандері, по Замковій, коло озера. І ти знаєш, ну, це процес постійний, який за один рік, і навіть я за 10 років ну, не можна різко змінити. Але ми завжди можемо знайти багато причин, що нас роз'єднує. Але мені здається, треба шукати те, що нас об'єднує. Об'єднує це нас дуже багато спільне коріння, бажання жити в мирі, бажання жити заможно і бажання бачити світ, відкривати його, подорожувати, читати гарні книжки, дивитися гарні фільми. Люди насправді всі ну, однакові, більш-менш, плюс-мінус. Я би ну, так сильно не розділяв навіть за мовною ознакою, хоча мені для письменникові це дуже важливо. Я завжди налаштований, мій слух і в Києві на мову, і в Одесі, і де завгодно. Але вона є різною, навіть українська. І під Авдіївкою в окопах хлопці російськомовні за Україну воюють, помирають.
і підходили. Я не афішував, що я письменник, навіть там не мало значення, але десь дізналися, особливо молодші. Та ви можете довільно це робити, мене не треба запитувати. А ви мені не пишете, та я кажу, та звичайно, по цій темі. Нам, це пане Олександре, це важливо. Нам треба розуміти, що йде дійсно, крім війни фізичної, де гинуть наші люди, йде гібридна війна по сценарію Путіна. І ця інформаційна. І війна, до речі, сучасна. Зараз не той, хто завоював землю. І це страшне стомбування з їхньої сторони, значить, постійно. І це те, що наша країна не допрацьовує і немає наших телеканалів, а якщо є, то їх практично ніхто не дивиться. Це надзвичайно, знаєте, це вбивство наших душ, нашої свідомості, нашого серця. І, в принципі, на жаль, так зомбувати, що старше покоління вже дійсно боїться. Вона вже не вірить. Хоча б я скажу тільки одне слово, проблем переїхати, якщо ти не вбивав, якщо ти не бойовик, проблем переїхати в Україну, хочеш туризмом, хочеш на роботу, що хочеш. Ну, всі немає, практично цього немає. Так. Ну, якщо ти, про тебе є інформація, ти дійсно це вбивав, ти воював, ти підтримував Росію, ти будеш відповідати і нікуди ніколи ти не дінешся. Це дійсно таке буде. Знаєте, друзі, я вам скажу відверто, я коли готувався до сьогоднішньої програми і дещо про вас погуглив, то я побачив, що Григорій Драпак у 2002 році їздив до Росії на гастролі. І я собі подумав, а може Григорію запропонувати, щоб він організував якісь перемовини з ворогом? Може би вдалося щось, використовуючи гумор, сатиру, якийсь настрій, домовитись, щоб вони забрали з наших територій і не погрожували нам війною? Це прямий телефон провести до Путіна. Так, це ж інтернет, така штука, Путін тебе почує. Розумієш, якщо захоче. Я їздив на гастролі, там наша українська діаспора величезна. І тим більше, що всі вихідці, як правило, з Західної України. І працьовиті. Працьовиті, роблять на бурильнях цих газ, нафта. Місто Муравленко. Там вже такі маленькі дерева ростуть, розумієте? Місто Муравленко, палац культури Україна. І я, знаєте, ми прийшли, заходимо, шикарно, порядок. І чую, займається танцювальний колектив. Співає Могилєвська, місяць по небу ходить. Я так двері відкрив, така ж молода дівчина, керівник, раз, два, три, раз, два. Ні, один, два, а раз, два, три. Вона каже, о, пане Гречі, дай Боже здоров'я. Я кажу, а ви звідки? Я з Коломиї. Ми з чоловіком тут на роботі, і діти всі українців. Танцюють українські танці, все. Я працюю українською мовою, виключно. По-русски в мене щось не виходить, знаєте. І гарно вони сприймають. Прекрасно це все сприймали. І руські там приходили, росіяни. Все прекрасно було. Бачите, перемкнуло. Перемкнуло. Залежить, є одна біда, сидить там в Кремлі, воно там все колотить. Не може. Розумієте, знову, ми вихідці з Радянського Союзу, тоді працювала ідеологія. І вони зараз роблять ту ідеологію в Росії. У нас були піонери, комсомол, жовтенята, партія і все. Зараз в нас ідеологія в Україні. Дуже дрібненько працює. Я би дуже хотів, щоб ми все-таки повернулись до Тернопільщини, до Тернополя. Ви розумієте, теж, можливо, тут буде політика, але це наше життя, нікуди не дінешся. От в 21-му році, який вже минув, виповнився рік роботи, перший рік роботи нової каденції і Тернопільської міської ради, і Тернопільської обласної ради. Ви, кожен з своїх позицій, творчих, там, громадсько-політичних, гумористичних, пов'язаних з жіночим товариством, з бізнесом. Як ви оціните роботу депутатів, рівень життя наших людей, як для них пройшов цей рік? Я розумію, що це якесь таке глобально-філософське, але цікаво було би почути вашу точку зору. Хто наважиться першим? Олександр. Я в силу, мабуть, життєвих обставин, зрештою, як і ти, в свій час і був депутатом міської ради, редактором газети міської ради. І досі слідкую за цими подіями, тим більше щотижнева моя колонка в «Вільному житті плюс», часом також про те. Тим більше я не політик і помічаю це, так би мовити, дивлюся з боку, як добре, так і погано.
От, якщо в загальному, то мені подобаються добрі дороги. Ну, вони не можуть не подобатись. І хто б що не казав, це дуже позитивно, оскільки я водій. У Тернополі чи за межами Тернополя? І в Тернополі, і за межами. Дороги різні, але добрих стає більше. Я ще пам'ятаю, як ми до Львова їздили з Золочівською об'їзною. Там жахливо. Було. Але бомби вилітали. І Гаївська розв'язка, це супер. І мости, які доремонтовуються. Але окрім таких, ну, розбудовується Тернопіль. Може тому, що я починав свою біографію в будівельній бригаді колгоспній. Це для мене приємно завжди, коли Тернопіль росте вгору. Хоча, ну, не всі, може, це завжди подобається. А щодо тенденцій інших, то мені здається, така здорова намітилась тенденція зараз в нас між містом і областю. Може тому, що і Михайло Головко, і Сергій Надал в одній партії, може тому, що порозуміння між ними. Такі от позитивні моменти, наприклад, найдовший довгобуд в області, обласна бібліотека, мені здається, нарешті зрушилося. Так. Передали в комунальну власність. Міста. Кабмін і передав. З того, ну, щось буде. По аеропорту так само зрушення відбулося. От я написав, що може добре. За прикладом так? бібліотеки і Головко передасть аеропорт місту, знаючи. Але вони пішли іншим шляхом. Проєктну документацію вже і мені, наприклад, хотілося літати в Туреччину теж не зі Львова, а з Тернополя. Ну, можливо. Приймати буде. Делегацію. Ну, так. Але тут є моменти. Мені здається, що от Михайло Головко на своєму місці, він готовий до цієї високої посади. Він, ну, раніше в нас бували і такі свого роду якісь карикатурні персонажі на цій посаді, а Михайло Головко, мені здається, на своєму місці. Ну, Сергій Надал, само собою, скільки раз тернополяни йому висловлювали довір'я, це крім того, що владу треба постійно критикувати, і є за що. От, мені хотілося, щоб ми більше про це поговорили, опозиції. Тому що не треба є політичних реклам. Ні, знаєте, ні. Да. Я об'єктивно дивлюся, і критикувати можна постійно, і найбільше, що мені от здається найбільш болючою такою проблемою, це оці панельки, які облітають в Тернополі. Що з ними робити? Плитка мається на увазі. Плитка. Яке б файне місто не було, в'їжджаєш в нього чи з півночі, чи з півдня, оці лисіючі панельки з плямами, це псує все. Ну, може не наступного року, то ще через рік. Але це, здається, має бути головною проблемою міської ради обкласти їх. Якщо добавити, ви можете, ні, ви можете один одного перебивати, ну, але делікатно. Я не думаю, чисто людина, яка вже 10 років в Києві, і я хочу, да, приїжджаю, я це скажу пізніше. Але зараз ви в Тернополі. Так, я не можу давати оцінку чисто, як працює там обласна рада, адміністрація і так далі, оскільки, але тому що я теж був депутатом обласної ради, я не будемо повертатися. Але коли в мене квартира тут на 11-му поверсі, і коли я бачу кругом кранів багато, значить Тернопіль живе, Тернопіль будується, люди працюють, люди щось заробляють. І, в принципі, цінність влади полягає не в тому. Я хочу так сказати, цінність кожної влади полягає в тому, щоб вона не мішала підприємцям, тому що влада не наймудріша. Їх вибирають люди, і ці підприємці, які себе створюють, які себе створили, які створюють робочі місця, створюють бізнес, платять податки. Оці вони цінні, вони розумні. І головне, влада, якщо не мішає, а навпаки, десь в якійсь мірі хоча б чуть, десь їх оберігає або може бути направити, це дійсно, це дуже велике. Що я хочу сказати, мені по роботі, ну є можливість, я їжу, я всі області знаю. І, в принципі, я кажу чесно, не то, що я тернополянин, ви не назвете жодного обласного центру, жодного, крім Києва, де дійсно була б чистота, де немає старих розварених будинків, де немає напів, там прикриті ще таким шифером, де розбитим. Цього, в принципі, в Тернополі я не бачу. В яке ви місто, який обласний центр не заїдете від заходу, від Ужгорода до Одеси. Хтось був, Одеса прекрасна, це, значить, любе місто, чи заїдьте, починаючи північ, Суми, починайте Волинь, Будемо хочете. Ви де так вже не ідеалізуйте, не все в нас вже так райдужно, розумієте? Я все в порівнянні, я не хвалю, я не даю оцінку владі, я даю оцінку підприємцям, вони роблять, я тільки людей, які працюють тут. Я не знаю, як влада працює. Тетяні, думаю, можливість. Наприклад, якщо я в Києві зустрічаюся, питаються, звідки ви, з Тернополя, ну і там за місяць виграла з Тернополя. Ой, Тернопіль дуже гарне місто, там дуже привітні люди.
люди живуть. І воно дуже гарно змінюється. Воно з кожним роком стає комфортнішим і комфортнішим, повірте. От ви довго, пан Михайло, не був, але ви ж приїхали, ви побачили зміни? Чи щось нове відбулося в Тернополі? Ну, відбулося. Що відбувається нормально? І люди живуть. І нас взагалі, я кажу, ви молодіжна столиця. Ми нового, як правило, не бачимо. Ми взагалі стараємося побачити, бо воно запам'ятовується щось дуже погане. Ні, якщо я не побачив цього поганого, значить, напевно, робиться нормально. Але знаєте, я знаю, що як ви на це дивитесь, я теж учасник дискусії, ви мене приймаєте в дискусію. Ви знаєте, я вчився у Львові. Але от відверто скажу, я не хотів би жити у Львові. Так. У нас є якийсь такий, на мій погляд, якийсь такий тернопільський, нехай він буде містечковий, такий в хорошому розумінні цього слова консерватизм. У нас менше приїжджих, у нас більш таке родинне якесь коло мешканців, мені здається. І тому в нас якась більш така тепла і душевна атмосфера навіть посли, в місті. Навіть коли приїжджають сюди, посли, генеральні консули, вони кажуть, ми не знали, що Тернопіль такий гарний. Приїжджав генеральний консул Ужгорода. Він каже, я не очікував. Посол наш Угорщини Іштван Єдяр, то він так само каже, Тернопіль дуже, всім подобається повертатися сюди назад, зворотньо. І люди хороші, і влада гарно приймає, і готові співпрацювати. Ну, дипломати хочуть повернути, щоб ще раз Тетяну Чубак зустріти. Влада ж ні одна погано нікого не приймала. Влада вміє приймати. Я вам щось скажу. Але від цього багато чого залежить. Від цього багато залежить. Не залежить від того, як влада прийме. Це чисто, знаєте, понти, надуті щоки, вибачте. І влада, в принципі, я ще раз хочу сказати, роблять наші такі люди, які виживаючи, створюють платники ці податки. Блага, які сьогодні користуються влада. Платники податків. Які користуються влада. Ви зачепили тему нашого литовища, так, що вже там передали, може, будемо літати звідти. Перед виборами скільки в нас людей йшло на мера? Скільки в нас кандидатів було, Сергій? Крайній раз? Ну, крайній отак, так. Ну, якщо я не помиляюсь, 7 чи 8. 7 чи 8. Десь і так. Всі, розумієте, згадайте, всі обіцяли, що зробимо Тернопільське литовище. Ну, і я багатьох їх знаю, ну, особисто ми вітаємо, добрий день. Ну, не всі, але переважна більшість. І я повірив, ну, я довірив, я купив літак. На польських бляхах. І тепер і так стоїть в гаражі. Розумієте, ні розмитнювати, ні літати нікуди. Розумієте, перед тим, якщо щось говорити, обіцяти, ну щось думайте, ну елементарні. Кажуть, в мене є на сцені все каже, коли політики, коли люди найбільше, не політики, коли люди найбільше брешуть. Після полювання і перед виборами. До речі, на темі аеропорту і на темі недобудованої обласної бібліотеки більше 30 років вона там маячить. Пропіарилось ну просто сотні політиків місцевих, починаючи рівень депутата на посаду міського голови, голови обласної ради. Сотні політиків. Я ще пам'ятаю, Віктор Литвинчук водив там журналістів вже 20 років тому, напевно, і розказував, як буде гарно. А він тоді, по-моєму, був заступник голови облдержадміністрації. Але мені здається, що от бібліотека – це більш такі реальні. До речі, як ви ставитесь до тої ідеї, а вона вже озвучена, що всі структури і підрозділи міської ради, які по всьому місту розкидані, переїдуть всі туди на площу Героїв Євромайдану? Всі, може, не всі. Це гарна ідея. Але от щодо обіцянок і аеропорту, то якщо кандидат на посаду мера обіцяв щось покращити з аеропортом, то за нього вже не варто голосувати. Ну, бо він нічого спільного місто не має з аеропортом. Я це не власність так, міста. Так. Це обласна, якби, власність. Так. І це обласна, я про це говорив, щоб, може, передали його місту. Але вирішили піти іншим шляхом і побачимо, що буде. Хоча також з обласної ради, мені здається, ще, ну, прізвище не хотілося б називати, але ще, здається, відстойка, так? Обіцяли з аеропортом щось зробити. Кайда і попередні, і всі-всі. Ну, нічого у них стало. Та всі, буквально всі обіцяли. Так, це обласні очільники. Не хочу прізвищ називати, всі партії там брали участь. Ні, просто до того нічого поки знаєте, що немає. Ніяка влада і теперішня теж, і місцеві різні, знаєте, як то кажуть, не страждають від скромності до цього. Ну, підприємець так. Побудував, зробив ремонт школи, за кошти платників податків вже влада прийшла ріже, вже музика ну, хлібом. Хлібом сіль. Це значить, просто хлібом не годує, розумієте?
дорогу побудувалося за кошти нас, платників податків, це акцизний податок, дорожній фонд і так далі. Якщо б ми не їздили, якщо б не купляли пальне, спиртне, цих коштів би не було. Ні, вже поїхали, відкривають там дороги, зупинки і так далі. І це, напевно, так буде. А чому? Ну, треба щось показати. Яке ти маєш відношення, наприклад, до цієї дороги? Що ти маєш? Є бюджет, є інші речі. Скажу одну річ. Люди часом самі винні. Люди часом самі винні. Ви всі користуєтесь Фейсбуком. Я теж коротко закінчу. Ви всі користуєтесь Фейсбуком. Дивіться, я теж не стану зараз прізвищ називати. Начальники міського і обласного масштабу за бюджетні кошти вручають годинники, якісь подарунки, якісь там ще преференції передсвяткові, святкові і так далі. Сказати, да. І люди самі винні. Що пишуть в Фейсбуці? Дякую такому-то, такому-то начальнику за подарунок, так. Дякую такому-то, такому-то. Не хочу називати прізвищ. Так. Всі тут замішані. Розумієте? Він вважає, що це йому там, значить, Петренко Іваненко подарував за бюджетні кошти. Так що тут роблять, ну, по Карпатах роблять дорогу. Гарно, шикарні роблять. Хто робить? Ну, я не знаю, що можна прізвище. Ну, кажуть, Зеленський робить, ні, так? Ні, Шевченко. Ну, Шевченко. А, так, Шевченко. Та що йому можна називати? Диві, він робить. Всюди в церквах він приходить, став такий набожний, і всюди йому многоліта співають, за нього моляться. Ну, та він не за свої гроші, він за бюджетні гроші, за ваші гроші робить. За гроші платників податків. Так, і він на тому заробляє добре бабло, розумієте? Це таке саме, розумієте, от за ці благодійні, що вони кажуть, це таке, якби аплодувати банкомату, який вам видав ваші гроші. Видав вам банкомат ваші гроші, і ви ай-яй-яй, дякую. Таке саме і це. Ну, ви ж не витягнули свої кишені і дали. Це державні гроші, так, мої сказати, з вами як гроші. За рахунок благодійності жодного за ці роки копійки ніхто не дав. Ми ніколи не зверталися і ніколи не звернемося. Так, іноземні донори, ну це на них треба вийти, це треба, щоб повірити. Це багато років вони тут перевіряють і вони мають вплив на роздачу, тому що вони контролюють. Якщо б вони взнали, а тут є їхні люди, що ти десь продав, десь використав в своїх там якихось потребах. Вони просто нічого тобі не зробили. Більше ніколи з тобою не працювали. Ніколи. Взагалі заказали всюди по світі це робити. Це дійсно є справжні волонтери, справжні благодійники. Є, на щастя, таких, які дійсно допомагають тим соціально незахищеним, немічним і так далі. Це Тетяна, є, в цьому році, цього року, вже 22-го, тернополяни теж зможуть почути різдвяний спів по долянах. Пам'ятаю, так гарно, так, тоді нас... Андрій Костюк організував разом з вами. А, коли всі разом? Тоді всі разом. Ну, чи зараз просто пандемія і так? Я думаю, що почують. Тому що насправді коляда, вона об'єднує людей. І ми щороку ще від себе парад вертепів організовуємо в Подолянах. До нас приїжджає близько 20 вертепів. Дуже приємно, що самі молодь, діти, вони чекають цього свята, щоб приїхати, щоб виступити, щоб показати свої. І це так само, як збереження нашої ідентичності. Тому що якщо ми будемо дітей вчити, виховувати от в таких традиціях різдвяних, то я думаю, що Україна буде і має великий потенціал. Повністю це підтримую і готовий навіть десь доєднатися, підключитися, оскільки в мене. Я це наголошую з гордістю. Не забудьте ці слова. Да, наголошую з гордістю. У мене є 7 внуків. Вони з однієї сторони всі різні, але вони настільки, знаєте, одноціле, що я собі не уявляю уже цього пул, що там когось немає. І кожен має здібність до... Вони кожен різні. Різні таланти. Я вірю, і я маю внуків, і мої наймудріші. Да, і хочу... Так, і хочу сказати, якщо є такі речі, дійсно, звичайно, підтримувати треба, нехай діти, а хто їм покаже, їх треба відірвати від тіктоку, від цього, якимось чином, я в принципі не знаю як, але вирвати на тих декілька годин хоча б там, на сніг. Якусь десь виїхати з ними, можливо, якесь кіно, що вони дуже часто, в принципі, їздять. Можливо, якийсь концерт, це дуже правильно. І я вважаю, але хто має можливість доєднатися до цих, навіть не за наші діти і наші внуки, йде за тих, які не мають можливості, дітей, які дійсно купити в білет. В мої часи вертеп був заборонений, так? Ми ходили,
До речі, слухайте, щоб я не забув. Ви розумієте, я от сижу, зараз слухаю, і так мені просто хочеться вас запитати. Ви пам'ятаєте ті часи, коли просто наглухо забороняли святкувати Різдво? Ходили, мене колись, ще на комбайному заводі працював, то з комсомолу, значить, казали, йди по гуртожит, перевіряй, чи часом там десь... Хтось котів їсть. Хтось котів не їсть. І поки пройшов... І що просто... А що воно їм дало, цікаво? Та нічого, а те, що розлетівся, колядки вчили. І радянський Союз в результаті. Я скажу ще інше, ви знаєте, на Велетки обов'язково, коли ти виїжджав на посівну, до кожного було підприємство, колгоспу, було закріплено якийсь член бюро, і він обов'язково в 6 годин мав бути, він запустити ту сівалку, приїхати. Так. В принципі, треба на Великдень працювати і сіяти. І що воно дало? Він від'їхав сумками, вже всі прийшли, та ніхто більше не працював, не сіяв, показалося, що воно дало. Знаєш, це була боротьба дурістю за дурість. Дурість. А ще знаєте, от мені чомусь, я просто вам підкидаю, так би мовити, трошки до вогню дискусії. Ви знаєте, я знову ж таки не стану називати прізвищ, тому що цих людей тут немає, некоректно буде, щоб ми називали, вони ж не можуть відповісти. Але я вам скажу, на мій погляд, це якась така трошки тенденція з величезним таким перебором, розумієте? І не вірю я в щирість часом. Колись ніхто не афішував цього, бо не можна було, бо партія була комуністична, зараз би тебе там, значить, хлопнули. Але зараз, що не свято, розумієте, в церкві часом таке враження, що люди приходять просто потусуватись. Розумієте? Начальники, бо так мусить бути. Я так часом дивлюсь, знаю просто, хто чим дихає, і дивлюсь, боже, всі такі стали набожні. Такі набожні, духовні, розумієте? До дурості такої доходило. Розкажу історію. Мій директор школи, померла мати, звичайно, складно було, але він ще й був партійний і так далі. І священника запросив, і що там, мати похоронили, зразу на бюро кличуть, і там перший секретар, ви ж похоронили матір'ю священником. А він такий любив юмор сказати, та ні, прошу секретаря. Священник пішов додому, ми тільки мати хоронили, знаєш, до цього. Поки додому до їх звільнили вже, звичайно. Було і таке. Я згідний з тобою. І то вперше ближче, щоб подивилися, і яка цепочка в кого, який перстень на руці, щоб то. А от на Великдень, я в селі бачив, йде святити кошики, гарна, ла-ла. І жінки такі, ті, що приїхали з Італії, цепочки на руку, і так одна перед другою виставляє, щоб посвятити. Розумієте? У нас перебори або туди, або туди. Ви знаєте, так непомітно злетів час, він завершується. І я би хотів наприкінці програми, зараз я це зроблю, кожному з вас, ви маєте 30, 40, 50 секунд, десь приблизно, я так на таймер дивлюсь. Скажіть тернополянам те, що ви самі хочете їм сказати, враховуючи, що 21-й рік вже минув, 22-й настав. І чи це буде побажання, чи просто якісь ваші думки? Давайте з Тетяни почнемо. Будь ласка, Тетяна Чубак. Так, мені надзвичайно приємно. По-перше, хочу подякувати, що запросили таке гарне коло на таку гарну розмову. Це приємно, особливо, коли на початку Нового року це відбувається. І хочу сказати, що оці свята, новорічні і різдвяні, це є такий єдність родини відбувається під час цього свята, коли приїжджають батьки до дітей або діти їдуть до батьків. Це відбувається єдність її України, коли ми, затамовуючи погляд, дивимося біля телебачення привітання перших осіб нашої держави. І хочеться, щоб ці свята зустріли ми в любові, в мирі і в радості. В радості і в надії. Тому що, оскільки я їх почесний консул Угорщини, я вивчала, пам'ятаєте, є такий вінок. Вони і щотижня до Різдва європейці запалюють одну свічку. От кожна свічка щось символізує. Перша свічка – це є символізує пророка, тобто це є надія на те, що прийде пророк. Друга свічка на наступний тиждень вони засвічують – це є мир. Тобто пророк з собою несе мир в домівки. Третя свічка – радість. А четверта свічка – любов. А чому круглий цей вінок від початку і до кінця? Це означає, що це є вічність і єдність. Єдність усіх. Єдність в нашій сім'ї, в родині, єдність в нашій країні і в єдність Всесвіту.
щоб зберегти оці от людські цінності, наскільки вони стали такими сильними під час ковіду, і от коли йде війна, так, люди всі хочуть бути щасливими, коханими, любимими, хочуть жити в мирі, в любові, в радості. І я хочу побажати усім нашим тернополянам і всім українцям, щоб оця от любов і радість нас об'єднувала. Дякую, Тетяна. Тетяна так гарно сказала, зараз до чоловіків звертаюсь, що ви все одно краще не скажете. І у вас вже немає стільки часу, тому, будь ласка, лаконічно до тернополян, до наших глядачів, хто завгодно. Я... Нехай дат. Але стільки будь часу, ласка. Як Тетяна, ви вже не маєте. Я хочу, якщо коротко, знаєте, немає вершини, якої неможливо подолати, якої неможливо досягнути. Як би важко не було, я хочу побажати дійсно старайтеся, мрійте, дійти до цієї вершини. І головне, побажати віри. Віри в краще майбутнє. Тому що без віри, це, в принципі, сьогодні неможливо чого досягнути. Вірте в Господа, вірте, що в здорову вашу сім'ю. Вірте в краще майбутнє. Не сидіть просто так і, в принципі, да, важкий час. І головне, значить, сидіти, плакати і жалітися. Треба йти до цього кращого. Є шляхи заробляти, є шляхи виживати. Ми повинні пережити цей складний, надзвичайно складний час і цей складний рік, який, на жаль, іде перехідним буде у 2022 рік. На жаль, це є. Григорій, щоб у глядачів був кращим настрій, коли ми останньому тобі дамо можливість. Олександр Вільчинський. Ну, я бажаю всім здоров'я і зберегти те добре, і радісне, що було і що є. І друзів, і якісь набутки, і враження, але і знайти щось і нове в новому році, цікаві книжки. Я думаю, серед того нового також мають бути, оскільки без книжки, без творчості я собі не уявляю гарного життя. І тому будьте здорові, читайте, будьте оптимістами, і все у вас буде добре. І Григорій Дропак. А я вам, всім вам, Сергій, тобі, вам всім, колеги. Ну, і глядачам, звичайно. І глядачам, ну, всім, Тернопіль, взагалі всім, хто дивиться. Я вам бажаю позитиву. Люди, бо не стогніть. Сприймайте життя позитивно. Рано встав, подивився в зеркало. Боже, то хто такий файний на мене дивиться? Посміхніться. Вийдіть з хати, посміхніться сусідові. Жінці хоч раз посміхніться. І жінка хоч раз чоловікові зранку посміхнеться, а не каже де-де-де. І стане легше жити. Посміхайтеся на дорозі, на вулиці. З Новим роком Христос народився. Будьте веселі, шукайте позитив у всьому. Все пройде, війна закінчиться, ті ковіди відійдуть. Ну і саме правильно використайте 1000 від нашого президента. Григорій Дропак, Тетяна Чубак, Михайло Апостол, Олександр Вільчинський, дякую вам за роботу у студії, за те, що ви висловились тут прямо в очі. Глядачам кажу, щиро приєднуюсь до всіх привітальних слів, які пролунали вже. Бережіть себе, дорогі наші глядачі, дорогі тернополяни. Нехай все у вас буде добре. До зустрічі.